Проєкт рішення про транспортне забезпечення Чернігова затвердив у четвер виконавчий комітет міської ради. Згідно з ним, з 16 квітня до 14 жовтня 2019 року будуть організовані пасажирські перевезення до дачних масивів, таких як Жавинка, Рівнопілля, Киянка тощо. Доїхати туди можна буде на автобусних маршрутах 2, 3, 9, 16, 22, 22С, 36С та 46. Більше того, розклад їх руху буде змінюватися, підлаштовуючи під роботу залізниці. Перевізникам виплачується компенсація за рахунок коштів міського бюджету, як таким, що надають пільговий проїзд окремим категоріям громадян, у тому числі що четверга до дачних масивів у вісняно-літній період автомобільним транспортом. Там є додаток, вказані маршрути, по яким буде забезпечено дачні перевезення в четверги. Це у нас 8 маршрутів, 10 одиниць рухомого складу. Також це рішення враховує забезпечення підвезення жителів міста у поминальні дні до кладовищ, а саме до кладовища Яцу. Окрім цього, виконком відмовив одному з чернігівських магазинів у погодженні умов забудови, адже його власник планував такий редизайн будівлі, що вона б вилізла за так звану червону лінію, а робити цього за містобудівними нормами не можна. Шукайте інші технічні варіанти вирішення, укріплення фундаментів і так далі, і жодного сантиметру за площину існуючого зараз магазину вилазять не треба. І в мене прохання дуже відповідально відноситься до подібних ініціатив, де зачіпається червона лінія. З двору, якщо там питання, з двору там колони, будь ласка, беріть там і метр, і півтора, скільки треба. Наостанок затвердили стартовий місячний розмір орендної плати для об'єктів сезонної вуличної торгівлі. Наприклад, для центру міста це майже 130 гривень за квадратний метр, а для периферії вдвічі менше. Право оренди отримає той, хто дасть більшу ціну під час аукціону.